якщо гемоглобін низький, то вона підносить гемоглобін. І так корисно. І сушена, і варення. Марія працює у Ярмолинецькому лісгоспі 28 років. І з початку війни з російським агресором жінка з колегами щодня вдосвіда збирають ягоди та фрукти. Усе сушить для наших захисників. Зібрано вже 22 тонні 157 кілограм полуниці. Зараз збираємо ожину, є 370 кілограм, тобто вона йде до пізніх морозів. Малини також є щось 363 кілограма. Подальшому ми її використовуємо як на сухові пайки, так і продаємо, реалізовуємо в сирому вигляді. Від початку сезону за допомогою місцевих жителів у лісництві зібрали і пересушили тонну суниць. Вітамінні набори відправляють захисникам на передову. А ще на власних полях тут вирощують перець, томати, капусту і моркву для виготовлення стратегічно важливої української страви. Що є основою нашого червоного борщу? Звичайно, червоний бурячок. Вирощуємо буряки, моркву, цибуля, часничок. З цього ми робимо наші сухпайки, які передаємо на Збройні сили України. А це цех, де сушать ягоди, овочі та гриби, з яких і виготовляють сухпайки. Від початку широкомасштабної війни нашим армійцям вже відправили понад 5 тисяч упаковок. Це в асортименті борщ червоний. Ви наглядно бачили на наших плантаціях, що ми вирощуємо все для того, щоб ми могли приготувати наш борщ. Так само в нас є три види супів – суп макаронний, суп гороховий і суп гречаний. Для армійців готують ще й тушонки, каші із м'ясом і трав'яні чаї. Цьогоріч лісники і місцеві жителі зібрали рекордний врожай білих грибів. Ось білий гриб. Це означає, що неподалік ще є білі гриби. Ось зверніть увагу. Цьогоріч у нас обідні плани великі. Зібрати понад 1000 кілограм білого гриба та засушити. У лісгоспі розуміють, воїнам потрібно якомога більше і вітамінів, і страв швидкого приготування. Та й бійцям подобаються смачні і поживні супи, які можна приготувати за 20 хвилин. Тому у лісництві почали облаштовувати ще один цех із виготовлення сухпайків. Вже за місяць тут фактично буде стояти міні-завод або просто завод по виробництву продукції побічного користування, як ми називаємо, тобто наші сухпайки, які зорієнтовані зараз, як ви знаєте, ну, в більшості на ЗСУ. І завдяки цій лінії в нас буде змога, будемо казати, фактично 50 тисяч упаковок виготовляти за сезон. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».